Це «Лайв-студія» на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Понад 30 депутатів Європарламенту закликали віце-президента Єврокомісії і главу дипломатії Євросоюзу Жозепа Бореля призупинити для Грузії статус кандидата на вступ в ЄС. Як пише проєкт «Сова», на думку депутатів Європарламенту, спроби змусити замовкнути мирних демонстрантів і застосувати силу у процесі прийняття російського аналога закону про іноагентів вийшли за межі дозволеного. Цитата. Така поведінка ще більше посилила напруженість та поляризацію у грузинській політиці та суспільстві, наголосили євродепутати. Вони вказують, що ці дії суперечать 9 крокам Єврокомісії, викладеним у контексті набуття кандидатського статусу, і що ці події більше не можна ігнорувати. Цитата. Закликаємо вас зайняти тверду позицію та вжити відповідних заходів, які послужать чітким сигналом уряду Грузії. Поведінка уряду Грузії та керівної партії «Грузинська мрія» суперечить зобов'язанням країни кандидата в ЄС. Відповідно, статус кандидата для Грузії має бути припинено без подальшого прогресу на шляху вступу, вказано у заяві парламентарів. Про ймовірність втрати Грузією статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог-міжнародник Микола Волківський. Пане Миколо, вітаю вас. Щиро вітаю, доброго ранку. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, чи можна констатувати фактичний відхід уряду Грузії від проєвропейського курсу? Чи все ж таки грузинський уряд намагається всидіти на двох стільцях одночасно, привести країну в ЄС і вгодити Росії? Зрозуміло, що останні події, які відбуваються в Грузії, які все більше починають ототожнюватись тими подіями, тими законами, які вводилися в Російській Федерації стосовно іноземних агентів, і це те, що точно не відповідає тим євроінтеграційним і цінностям Європейського Союзу, які завжди були якби поширені і через Брюссель, і саме які дали можливість Грузії відчувати, що в грудні минулого року, що саме цей євроінтеграційний процес вже почався. Зрозуміло, що те, що робить діюча влада, зокрема під так чи інакше диктовку певних осіб, які пов'язані з російськими олігархами, ми не будемо говорити про Іванішвілі чи інших, але це все помітно. І зрозуміло, що Соломе Зарабішвілі чи діючий уряд там з правлячою партією не робить нічого проти цього. Зрозуміло, що народ в державі невдоволений, і дійсно політика, яку останній час проводиться держава, не може відповідати тим стандартам, які завжди були поширені в Європейському Союзі. Я думаю, що це лише початок, тобто перший крок і перша заява лише 30 європарламентарів, і далі ми будемо бачити вже конкретні кроки і конкретні відповіді вже діючої влади Грузії на саме на те, що відбувається, як придушуються ці мирні протести проти недемократичних законів і точно не законів, які мають щось спільне з Європейським Союзом, а навпаки схиляють більше прихильність до Кремля, те, що відповідає конкретним цілям, які продиктовані в цьому законі, які ще раз в більшій мірі схожі до тих законів, які існують в Російській Федерації. Тому я думаю, що певні політики мають прийти до зрозумілого консенсусу в тому, що потрібно зупинити саме ці, як називають вже їх, драконівські закони, і зробити все можливе, щоб повернутися до тих ідей, які в свій час ще з 2004-2005 року популяризував там Саакашвілі і інші президенти Грузії. Мерквелашвілі Георгій, якраз такий, який також є прихильником європейських цінностей, і показував це і під час свого візиту в квітні місяці після повномасштабного вторгнення в Україну, екс-президент Грузії. Зрозуміло, що зараз намагаються переписувати історію, зокрема новітню історію Грузії, і навіть пам'ятаємо останню інформацію, яку зараз популяризують в засобах масової інформації, щоб отримати громадянство Грузії, певні питання, які пов'язані з екс-президентами Грузії, були видалені взагалі в списку тих питань, які можуть з'явитися на екзамені, на іспиті для прийняття громадянства. Це все робиться також з такою трішечки схожістю
що відбувалося і відбувається в Російській Федерації. Ну і дійсно це непокоїть Брюссель, це непокоїть Страсбург, і це непокоїть Європарламент. Ну і очікуємо на офіційну позицію Жозепа Борреля. Я думаю, що в певній мірі, якщо певні кроки не будуть прийняті, я думаю, статус Грузії як кандидата і до швидкого вступу в Європейський Союз буде як мінімум призупинена на той час, коли ці закони чи будуть відмінені, чи знайдеться певна альтернатива тому, що відбувається в останній час, якраз таки під диктовку проросійських сил, які існують, на жаль, тільки в цій країні. Пане Миколо, а як ви вважаєте, попередження про можливість втрати статусу кандидата до вступу в ЄС, це ще є аргументом для грузинської влади? Я думаю, що це має бути найбільшим аргументом, тому що зрозуміло, що впродовж останніх років і взагалі Російська Федерація показує, що своє реальне обличчя після початку війни в Осетії 8 серпня 2008 року, якраз таки переписування історії через діючу владу, виправдовуючи Російську Федерацію, це все говорить про те, що потрібно зупинитися і прийняти конкретні кроки, тому що все те, що було зроблено владою, що те, що було зроблено в тих законах про прозорість, про відкритість влади, і, зокрема, яке дуже гарно описує це грузинське чудо, яке було під час реформ всередині 2000-х років, це зараз може все зійти на нівець якраз таки під час того, що відбувається конкретно зараз на тлі прийняття цих законів. Тому я думаю, що це має як мінімум додуматися ту владу про те, з ким вони хочуть бути в майбутньому. Чи вони будуть залишатися під так званим протекторатом проросійських олігархічних сил Іванішвілі і інші. Чи вони будуть, чи влада буде якраз таки знову мати ті всі сенси і ідеї, які запропоновані були європейськими інституціями. Зокрема, ми розуміємо, що Брюсселем і Європейським Союзом. Тому я думаю, що тут лише фактор часу буде діяти якраз таки проти самої влади. Зрозуміло, що в певній мірі не буде конкретної реакції, ці там чи закони, чи інші не будуть врегульовані і попросту відмінені. Ми розуміємо, що шлях до відкритих дверей Європейського Союзу буде призупинений, а можливо навіть взагалі відмінений і повернений в цей початок, який він був там ще на початку 2000-х років. Прикро про це говорити, але, як на мене, то скидається на те, що поки що все рухається за планом Кремля. Росія робить дуже багато для того, щоб змінити проєвропейський курс Грузії. Ну, ми бачимо, що до того все і рухається. В цьому контексті, як ви вважаєте, чи піде Єврокомісія, чи піде Брюссель на розгляд питання позбавлення Грузії статусу кандидата в ЄС? І якщо так, то якою бачите долю Грузії? І, на ваш погляд, ще одне питання – сюди ж. Брюссель, я впевнена, добре розуміє, до чого це йде. І якщо ЄС відвернеться від Грузії, то ми розуміємо, в який бік вже точно і остаточно повернеться Грузія. Якщо швидко це відбудеться і дійсно Європейський Союз призупинить всі положення, це буде перемога, на мою думку, дипломатична Російської Федерації. Якраз таки на це вона і розраховує. Ну, зрозуміло, що ті дієві особи, які існують, які є і працюють в грузинському парламенті, вони також це цілком розуміють, розуміючи там ті фактори, які існують в реальній конкретній геополітичній перспективі для цієї країни в найближчі роки. Ну і якщо не будуть змінені пріоритети, то це якраз таки відбудеться. Але ми розуміємо, що в свою чергу Російська Федерація починає втрачати також прихильність своїх близьких партнерів. Ми маємо на увазі тих партнерів, які впродовж останніх років були гарними союзниками для Російської Федерації, там в особі Вірменії, якраз таки позиція не приїзду Пашиняна, а також участі Хачатуряна, президента Вірменії, в офіційній поїздці Сполучені Штати і не приїзд до Кремля прем'єр-міністра, це ще раз показує те, що з одного боку ці дипломатичні союзники, вони розуміють, що Російська Федерація втрачає, а Вірменія
Вірменія, використовуючи і розуміючи те, що Грузія в свою чергу там теж близька країна, змінює свій вектор. Вони навпаки змінюють свій вектор з Росії, який наближений більше до Брюсселю. Це все Кремль теж розуміє і за цим активно слідкує. Тому потрібно буде тут бачити, чи Російська Федерація захоче запропонувати Грузії там якісь там так звані об'єднання, чи там економічні якісь альянси, те, що відбувалося там з Вірменією впродовж останніх років після здобуття її незалежності. Тому за цим потрібно активно слідкувати, але якщо відбудеться те, що в певній мірі призупиниться всі євроінтеграційні процеси, на мою думку, це буде перемога Кремля, якраз який на це і очікує, який чекає цього рішення. Тому потрібно буде, я думаю, більш гарно і співпрацювати владами і євроінституцій, і Тбілісі, щоб зробити все можливе, щоб зберегти шанс Грузії в майбутньому стати членом Європейського Союзу, а також нівелювати впливи зовні всіх проросійських сил, які можуть існувати і які існують в цій країні. Дуже хочеться вірити в те, що вистачить дипломатії Брюсселю, щоб зробити все правильно, не втратити Грузію, адже ми, українці, також підтримуємо грузинів їх на їх проєвропейському шляху і сподіваємося, що ми на цьому шляху дуже швидко, як наскільки це можливо, досягнемо своєї мети. Пане Миколе, я дуже дякую вам за вімкнення, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на 7-му телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Микола Волківський, політолог-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся мій телеканал. Робіть таки надалі.